Ну, ми продовжуємо розповідати про досвід Польщі у реформуванні країни. Сьогодні історія про польську залізницю. Це надзвичайно популярний вид транспорту, передусім через комфорт пасажирів. І другий за величиною в Україні – роботодавець. А почали поляки реформу залізниці з розпродажу зайвого майна. Відтак з'явилися гроші на оновлення потягів та колій. Раніше державний монополіст, нині польська залізниця – це група компаній з приватним капіталом, кожна з яких відповідає за окремий сервіс. Окрім того, фінансує Польщу і Євросоюз. Україні є чого повчитися, розповідає Віталій Захаров.